Порошенко повертається. У прозорому офісі Сумської обласної організації політичної партії «Європейська солідарність» політичні експерти обговорюють ранок понеділка 17 січня. Повертається Порошенко в Україну. І очевидно, що там будуть його пакувати. Каральні органи покликані Зеленським. Для Зеленського це така собі ідея фікс посадити Порошенка. Така ідея фікс, яку він хоче за будь-яку ціну реалізувати. Опираючи норми демократії і права, фактично узурпувавши владу, бо зараз у нас не парламентська президентська республіка, а тільки президентська республіка, бо фактично всією державою керує особисто Зеленський. Експерти акцентують, Банкова прикриває власні провали в управлінні країною, надуманим кримінальним провадженням з гучним звинуваченням про державну зраду проти Порошенка, головного політичного опонента. Нинішня от вся діяльність Зеленського – це продовження серіалу «Слуга народу». До осені його рейтинги росли знову там до 30 з лишнім відсотків, але потім після «Вагнергейту» і офшорного скандалу все скотилося вниз. Тобто серіал якби б не зайшов іменно цей сезон «Зеленський патріот». І тому вони прийняли рішення, так як Зеленський і його команда абсолютно рейтингоорієнтовані. Вони думають не про Україну, вони думають там не на 2-3 кроки вперед, вони думають виключно про рейтинги і про можливості «Зеленський 2.0». Тому було прийнято запускати новий сезон в серіалі «Слуга народу», який ми бачимо вже скільки там років підряд. І цей сезон буде, умовно, має робочу назву «Боротьба з олігархами». І, безумовно, олігархом номер один в цьому сезоні хочуть призначити і на цю роль якби продвинуть там Петра Порошенка. Це, звичайно, нічим не може закінчитися від слова абсолютно, тому що зрозуміло, що там Порошенко ніяких підписів немає, там у нього там на якихось там можливо угодах, де вони витягують, що хтось з кимось там торгував, там ще щось. Ну це абсолютний бред. Ще одна думка, що теперішнє правосуддя загрожує відкочуванням від демократичних стандартів розвитку українського суспільства. Ми всі повинні розуміти ще одну річ. Саме головне, що багато дуже людей ідуть не особисто за Порошенка. Ми вчора 50 років вшановували пам'ять дисидентів, яких купами арештовували в 72-му році. Люди добрі, так ми ж дійдемо і до цього. Ми повинні захистити не тільки свого лідера, ми повинні захистити кожен сам себе. Замість чесної політичної конкуренції – нечесні і брудні політичні ігри, що відбуваються на тлі загрози реального військового вторгнення, розповідають політексперти. А західний світ сприймається як абсолютно точно політично вмотивовану гру, як політичні переслідування. І те, про що і Нуланд заявила, що це можливість для того, щоб розкачувати лодку, тобто зараз провокація буде, якою може скористатися Путін. Тобто Зеленський в своїй ненависті зменшує можливості для безпеки України. Спроба його закрити – це буде настільки велика провокація, що це Майдан може збирати. Віктор Бобренко вважає, що дії чинного шостого президента Володимира Зеленського спрацюють зворотно. І звужуючи політичне поле, він набуде собі політичних ворогів. А якщо ще буде, наприклад, напад на свободу слова, тобто репресії проти телеканалів тих же ж самого «Прямого» і «П'ятого», то це ще більше. Тобто і ті, хто, наприклад, там не являються палкими прихильниками Порошенка, але є палкими прихильниками євроінтеграції там і свободи слова, то вони вийдуть. У той час, коли біля кордонів України стоять сотні тисяч солдат ворожої армії, необхідне внутрішнє єднання української нації і політичних сил. Тому лише чітка позиція громадськості здатна змінити спланований владою сценарій подій, говорить Олег Медуниця. Я, принаймні, закликаю всіх стати на захист демократії, не допустити політв'язнів в Україні і зробити так, щоб п'ятий президент України, який зробив багато для того, щоб ми відбили російську агресію, для того, щоб ми зберегли українську державу, був на свободі, був у політиці, приймав активну участь в політичному житті країни, тому що фактично він лідер опозиції.
Європейська солідарність Сумщини 17 січня біля литовища у Жулянах зустрічатиме лідера української опозиції. Закликає жителів області доєднатися до команди підтримки Петра Порошенка. Тетяна Полозова і Володимир Сурков, АТВ.